80 різнокольорових парасольок знову прикрашають Ужгородський пасаж. Сині, оранжеві, зелені та червоні парасольки по 4 в 23 днів радують око містянам та гостям обласного центру Закарпаття. Подобається, це вже другий рік поспіль. Дуже весело, цікаво. Перед тим були такі темного кольору, та не дуже гарні були. Зараз цікаві, веселенькі. Дуже подобається, думаю, жителям міста Ужгород. Алея парасольок піднімає настрій і вимушеним переселенцям міста, а багатьом популярна інсталяція нагадує про рідні міста. Супер, да. У нас теж в Харкові таке є, а нам дуже подобається. Дуже прикрашає місто, надає настрою якогось весняного, гарного. Як в Одесі. Класні. Дуже-дуже красиво. Ми якраз таки і фотографуємося на фоні. Перше реалізували інсталяцію 4 роки тому і реставрують уже вдруге. Ідею запозичили з міста Львів. Ініціаторами алеї стали місцеві підприємці. Зараз у такі воєнні часи, так скажемо, також непрості. Ми вирішили відновити цю ідею, так, щоб трошки покращити настрій людям. Нам любиться, як люди ходять, реагують на ці парасолі. Фотографуються, трошки додає якихось позитивних емоцій в життя людей. Тому от цього року ми рішили відновити цю ідею. Багато нових людей, переселенців, які приїхали в наше місце, хотіли би, щоб вони також побачили цю красу. Вартість реставрації алеї парасольок цього року склала 16 тисяч гривень.